Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Луганчани та львів'яни створять спільні проекти. За 2 місяці в українських нічних поїздах з'явиться гаряче харчування. У Саудівській Аравії вперше за 35 років відкриється кінотеатр. Лисичанська станція швидкої допомоги отримала 2 нових автомобіля. Про це повідомляє перша полоса. Карети швидкої надійшли від Міжнародного благодійного фонду «Карітас України», Посольства Канади та Конгресу українців Канади. Зазначається, що нові автомобілі вже задіяні в роботі з надання екстреної медичної допомоги населенню на територіях, підпорядкованих Лисичанській і Сєвєродонецькій міським радам, Попаснянській райраді та прилеглих до них територій Кремінського та Новоайдарського районів. В рамках проєкту «Змінимо країну разом» Луганщина та Львівщина започаткували конкурс освітніх, культурних та журналістських обмінів між регіонами. Про це повідомляє UA Донбас. Його напередодні представили у Сєвєродонецьку. Закладам освіти, культури та ЗМІ Луганщини пропонують знайти партнерів на Львівщині та придумати спільний проєкт. Профінансують їх з бюджетів 2 областей. Загалом передбачено 3 мільйони 600 тисяч гривень на 68 ініціатив. При цьому на кожний культурний чи освітній проєкт планують витратити до 50 тисяч гривень, а от на медіа ініціативу вдвічі більше. Зауважу, що заявки для участі прийматимуть до 15 травня, а реалізовувати проекти будуть у липні-листопаді. Цієї весни в українських нічних поїздах з'явиться повноцінне харчування. Про це повідомляє ТСН. Послугу обіцяють запустити впродовж 2 місяців. Однак спочатку технологію випробують на 2-3 поїздах. А вже на 2-му етапі «Укрзалізниця» оголосить тендер на закупівлю такої послуги для всіх нічних поїздів. Відтак, пасажири заздалегідь онлайн або безпосередньо під час поїздки зможуть замовити обрані з меню страви. «Укрзалізниця» передбачить меню з повноцінним харчуванням, до якого входитимуть перші, другі страви, закуски та напої. У Саудівській Аравії вперше більш ніж за 35 років відкриється громадський кінотеатр. Про це повідомляє Current Time. Він почне роботу 18 травня в Ар-Ріяді. В цей день в новому кінозалі покажуть фільм «Чорна пантера» режисера Райана Куглера. Напередодні влада Саудівської Аравії підписала договір з американською компанією, в рамках якого за 5 років в країні повинні з'явитися 40 кінотеатрів, а до 2030-го – майже 350. При цьому фільми перед показом перевірятимуть цензори. Зауважу, кінотеатри та інші розважальні заклади були заборонені саудівською владою у 80-ті роки минулого століття під тиском фундаментальних ісламістів. Тоді релігійні діячі оголосили перегляд фільмів гріховним. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.